В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. 30 вересня о 12:30 на вулиці Соборній захисники тварин, волонтери та жителі міста пройшли маршем за права тварин «Вийди за мене». Організований захід всеукраїнським гуманістичним рухом, який бореться за права тварин «UA Animals». Співорганізатори в Миколаєві – зоозахисна організація «Фенікс». Це вже другий марш за права тварин у місті Миколаєві. Сьогоднішній захід зібрав близько 200 жителів. Олена Осипова про захід дізналася із соціальної мережі. Я за те, щоб заборонити притравочні станції, заборонити знущання тварин і взагалі показати, що немає безхатніх тварин. Є безвідповідальність людини, яка створила такий жах, який зараз є у нашому місті. Участь в марші взяла 4-річна Кіра Гончарова. Дівчинка прийшла з мамою. Щоб животних не було в цирку, а їх тренують і б'ють. Щоб тварин не було в цирку, вони їх тренують і б'ють. Щоб тварини жили в природі. Тетяна Мугбілова на марш прийшла, щоб висловити свою думку з приводу знаходження на вулицях міста безпритульних тварин. Сьогодні вийшли, щоб сказати, що відстріл і травля животних, по-перше. Сьогодні вийшла, щоб сказати, що відстріл та отруєння тварин, по-перше, це на дітях позначається, маленьких, коли отруту розкидають і вони там м'ячами грають. Це потрапляє на руки, це зовсім вже негуманно. Голова зоозахисної громадської організації «Фенікс» Олена Бардан розповідає про мету заходу. Заборона використання тварин у цирках та дельфінаріях, в першу чергу, обов'язково. Також це заборона хутряних ферм, тобто ми проти того, щоб хутряні ферми існували як такі взагалі. Також це заборона контактних зоопарків, де є жорстоке поводження з тваринами, тому що, на превеликий жаль, вони не мають певних умов, які необхідні для тих тварин, що там перебувають. Також це відмова від використання живих тварин задля експериментів, для тестування медицини або інших хімічних засобів. Також це розвиток реабілітації тварин і центрів утримання тварин на кшталт того, як є в нашому місті. Звичайно, це ще заборона евтаназії як методу регулювання чисельності безпритульних тварин на території нашої країни. Також це створення зоополіції, також це внесення диких тварин природного ареалу України, що знаходиться вже на межі зникнення, до червоної книги нашої країни. Учасники маршу пройшли вулицею Соборною з плакатами та блакитно-жовтими кульками, скандуючи гасла. До Соборної площі. О 13:00 організатори ще раз нагадали учасникам маршу про ціль заходу. Евтаназія як метод регулювання не дасть результатів. Ми знаємо приклади таких випадків, ми знаємо, які міста працюють по цій схемі, і це не дає результату. Тому ми ще раз зазначаємо, що ми проти евтаназії як методу регулювання чисельності. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. П'ятий ювілейний фестиваль короткометражного кіно «Громадський проєктор» завершився. Премію мера отримав фільм «Три лате і круасани». Режисер Артемій Кірсанов та Сергій Дзюба «Місто Київ». Премію голови Миколаївської обласної державної адміністрації. Гембіт режисер Андрій Снісарчук і Роман Мартин «Місто Львів». У номінації «Регіональне кіно» переміг фільм «Сильні духом» режисер В'ячеслав Бігун «Місто Тячів» Закарпатської області. У номінації «Кращий зарубіжний фільм «Зворотній відлік» режисер Катерина Меркулова «Місто Москва». У номінації «Документальне кіно» перше місце посів фільм «Сильні духом» режисер В'ячеслав Бігун «Місто Тячів» Закарпатської області. У номінації «Ігрове кіно» перше місце отримав фільм «На своїй землі» режисер Олександр Кирієнко «Місто Київ». У номінації «Глядацькі симпатії» переміг фільм «Сеанс» режисер Олексій Тараненко «Місто Дніпро». І на цю годину це всі новини. Свою роботу продовжує ранкове шоу «Новий день». Я передаю слово своїй колезі Ірині Федоровській і прощаюся з вами. Наступний випуск дивіться вже о 13:30. Гарного вам дня!